Із небес на землю у буквальному розумінні спустився Марчелло Ді Фініціо. Просидівши ніч на бані собору Святого Петра у Ватикані, італійський ресторатор вирішив звідти злізти. Напередодні він видерся на купол святині і звідти виступав проти політики Євросоюзу, що її підтримує прем'єр Маріо Монті, видавати ліцензії на експлуатацію прибережних територій на відкритих аукціонах. Власник ресторану на пляжі вимагав особистої зустрічі із міністром туризму. Свого таки домігся. Я щойно спустився з купола. Міністр туризму особисто пообіцяв зустрітися зі мною та нашою делегацією наступного тижня, аби обговорити питання про прибережні території. Сподіваюся, цього разу все спрацює.